Травень в українців розпочався з тривалих вихідних. Дехто у ці дні вирушив у подорож, хтось влаштував святковий пікнік вдома. Як саме відзначили травневі свята дніпряни та як налаштуватися після них на робочий ритм? Дізнаємось просто зараз. Дуже добре. А як саме? Сидя в вигляді телевізора. Дуже добре. Дома. Дома? Дома, так. А можливо, чи був святковий стіл? А вже ж. Пасочки робила сама, писанки робила з дітьми. Так, дома приїхала сестра, разом зустріли в Пасху та і все. А як налаштуватися ось після тривалих вихідних на робочий ритм? Ну просто встаєш, утром собираєшся і йдеш. Ну, типу, варіантів немає других. А як саме ви відсвяткували травневі свята? Ніяк, працював, на жаль. Працювали, так? Так. А якщо не секрет, ким ви працюєте? Офіціантом. Тобто повністю робота, так? Повністю. Саме, що в мене є. Як всі відпочивали, я повністю працював. Скажіть, будь ласка, як ви відсвяткували травневі свята? Чудесно. Фотографували людей. От фотоапарат і багато людей на вулиці. На дачі, на огороді. Була на дачі. А відпочивали чи садили щось? Ні, з друзями відпочивала. Засмагала на сонечку. А де? Якщо не секрет. У сільському населеному пункті. Як налаштувати себе ось на робочий ритм після цього? Ну, тяжело. Тяжело, да. Настраюватися тяжело. Ну, виходимо, працюємо. Як ви відсвяткували травневі свята? Добре, з батьками. А можливо, кудись їздили? Ні, не їздила, з батьками була. Вдома? Вдома. Прекрасно, ми працювали все время. Як ви відзначили травневі свята? Ми спішимо ще. Прекрасно. З сім'єю, з роднею. Хорошо, весело. Дома в кругу, з пасочками. Ми були вдома, тому що ми боїмося пандемії. І все время у нас маски. Зараз не оділи, тому що просто гуляємо, вийшли подышати воздух. Була вдома. А у Великдень саме як? Теж вдома, з сім'єю. Вдома віддихала одна. Я на пенсії, діти уїхали. З удовольствием вспоминала праздник. Родителі. А де саме? Это Верхній Дніпровське. Это за Дніпро, за Кам'янським. В сімейному кругу. Їздили к родственникам в частний сектор. Їли шашлики. Випивали чуть-чуть. Все хорошо.